Спланований російський терор цивільних українців. Нелюди забрали життя щонайменше 20 жителів Умані, серед яких 3 дітей. Серед ночі росіяни вгатили крилатою ракетою Х-101 точно по 9-поверхівці. Повністю обвалився перший під'їзд. За документами там мешкали 109 людей. Із 46 квартир вщент знищено 27. Перші хвилини після варварської атаки та власні емоції описала мешканка будинку Юлія. Тут спали діти. Добре, що ви всі живі. Просто ви всі в крові, ви всі. Боже, в нас немає ні вікон, нічого. Я так злякалася. Суки, я вас ненавижу. Кацапів гребаних ненавижу, Боже. У вогні будинок, автівки та все навкруги. На місці російського злочину близько 300 поліцейських, комунальників і медиків, які намагаються рятувати людей, знайдених під завалами власних осель. Надзвичайники працюють безперервно в надії знайти вцілілих. За планом, операція з розбору завалів триватиме добу. Саме вранці, коли всі в мирному сні перебували, вражина нанесла цей удар. Я думаю, що це чергове свідство того, що геноцид українського народу продовжується. І сподіваюся, що це всі бачать. Під удар у Дніпрі потрапили приватний будинок і місцеве підприємство. Жертвами руського міра стали 31-річна жінка та 2-річна дитина. Ще 4 місцевих жителів зазнали різних ушкоджень. Масштабна пожежа охопила близько 400 квадратних метрів. Традиційно жодних військових об'єктів, лише ангар з будівельними матеріалами. Жодних випадковостей у вбивствах мирних людей. Лише спланований злочин. На усіх офіційних ресурсах російського Міноборони єдиний коментар – точно в ціль. Щоправда, мета була куди кривавіша. З 23 крилатих ракет Х-101 і Х-555 українські протиповітряні сили знищили 21. Вперше за 51 день на болотах вирішили порушити спокій киян. На підльоті до української столиці знищено всі 11 ракет і 2 дрони. А от відповідь за невинно вбитих цивільних українців летить лише по озброєних окупантах. Тотальна брехня та бажання залякати Кремлем. Барі Барієва та Едема Ісмаїлова таки відпустили ФСБівці. В окупаційній управі їх протримали більше 12 годин. Попередньо вони не фігурують у сфальшованих справах. Они вышли из центрального входа ФСБ, хотя целый день на звонки жен и матерей говорили, что их там нет. Также заходил туда адвокат, ему было сказано то же самое, что их там нет. Это очередной раз подтверждает то, что их словам верить нельзя, ни единому слову. Родичів та друзів заручників весь день водили манівцями, але вони були переконані, що чоловіків тримають саме в окупаційній управі ФСБ. Увесь довгий час очікування поруч були небайдужі люди. Після обшуку мене відвезли до Сімферополя. Там допитали, але згодом відпустили. Хвала Всевишньому, я повернувся до своєї родини. Дякую громаді за те, що підтримали моїх рідних, за те, що молилися. Дякую вам усім. Оселі Барі Барієва та Едема Ісмаїлова напередодні оточили озброєні окупанти. Близько 7 ранку їх у супроводі російських силовиків вивезли геть. Росія активізувала репресії проти Кремля, переконаний уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Лише за останні 2 місяці російські силовики влаштували більше 10 облав. Омбудсмен закликає світ тиснути на Москву для звільнення усіх бранців, хоча кінець російській сваволі покладе лише остаточне звільнення Криму.
Життєво важливі дороги до Бахмута під українським контролем. Сили оборони відбивають атаки російської піхоти та утримують шляхи, наголосив представник Національної гвардії полковник Микола Уршалович. Окупантів цікавить важлива дорога через Хромове на захід від Бахмута. В боях за неї росіяни зазнають нищівних утрат. Ними буквально засіяні підступи до українських позицій. Основний удар окупанти наносять в самому Бахмуті, відзначають аналітики Deep State. У спробах знайти шпарини в обороні та заволодіти містом росіяни нехтують величезними втратами та продовжують рух в бік західних околиць Бахмута. А от спроби російського наступу західніше в напрямку Часового Яру провалилися, додає Генеральний штаб. Нескінченний арешт. Російські терористи продовжують знущання над кримською татаркою Лінією Умєровою та вкотре продовжили дівчині незаконний арешт ще на 15 діб. Окупанти схопили дівчину під час перетину грузино-російського кордону на початку грудня минулого року. Дівчина прямувала до Криму, щоб доглянути тяжко хворого батька. Весь цей час росіяни тримають її в неволі за нібито непокору силовикам. Брат заручниці переконаний, що окупанти тягнуть час. Правоохоронні органи РФ зараз затягують цей процес шляхом безпідставних адміністративних протоколів та адміністративного арешту в зв'язку з тим, що зараз відбувається фальсифікація кримінального провадження, кримінальної справи, як в них вона називається, з метою притягнення невинуватої особи. Фактично, Лінія Умєрова перебуває в заручниках у росіян. Її брат вважає, що окупанти послуговуються методами терористів і просто шантажують Україну поневоленою співвітчизницею. Власне, як і притаманно терористам. Росія прагне знищити українську ідентичність. За це відповість і особисто Путін. Так, президент України Володимир Зеленський відреагував на рішення Парламентської асамблеї Ради Європи визнати депортацію дітей з України до Росії геноцидом. Достеменно відомі дані майже 20 тисяч дітей, які були вивезені і розпорошені по різних регіонах держави зла, зазначив глава держави. Він упевнений, що світ більше не допустить безкарності геноциду. Це рішення суттєво допоможе нашій глобальній роботі по притягненню Росії та її посадовців, включно з керівником держави-терориста, до відповідальності саме за геноцид, геноцидну політику проти України. Депортація українських дітей – це один із цілком продуманих елементів намагання Росії стерти ідентичність нашого народу, знищити саму сутність українців. Власне, за депортацію дітей Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт ватажка росіян Владимира Путіна і тамтешньої омбудсмана Марії Львової Білової. Їх звинуватили у депортації тисяч дітей з України до Росії. В повідомленні суду йшлося, що є чіткі підстави вважати, що Путін та Львова Білова несуть особисту відповідальність за ці злочини.